Як розповіли співробітники приватної фірми, в приміщенні якої безпосередньо обвалилася стіна, такої аварії ніхто не очікував. На сусідній ділянці вже давно тривали демонтажні роботи згорілого 10 років назад будинку. До них вже звикли, і обвал став справжньою несподіванкою. Іншої думки місцеві жителі. Вони підозрюють, що після пожежі у старому будинку підвал, суміжний із сусідніми, затопило, і через це фундамент усіх домів став крихким. Через це і стіна не витримала поштовхів демонтажних робіт, що проводяться поруч. Вот это все лежало там. Оно все было, весь этот мусор вот этот, он был там. Это все убирали потом. И оттуда еще сыпалось и падало, и сыпалось и падало. И все было завалено. Пройти не было возможно. И сейчас не разошлись. Безопасно, да, там уже можно? Ну, безопасно нельзя сказать. Если было безопасно, они бы не вешали на воротах. Опасно грозит обвалом, если бы было безопасно. Працівники тату-салону, вхід в який знаходиться в кількох метрах від місця, де стався обвал, теж кажуть, загрозу відчували вже давно. Дивуються лише тому, що впала лише частина будівлі, а не весь дім. Чесно, я подумав, що взагалі весь дім упав от этот. Тому що вони там ковшом махали так нормально. А, тобто прийшло во время демонтажа? Ну, да, вони там щось робили, сносили часть стіни, яка там їхня. І вона, походу, була зацеплена хорошо з цього, і все пішло. У мене постійно мисль циркулювала, що вони завалять от це здання. Ну, через арку от це, виходить. Коли ситуація перестане загрожувати життю місцевих мешканців та офісних працівників, поки що невідомо. Співробітники фірми, в приміщенні якої обвалилася стіна, не чекають, поки станеться ще один обвал, і вже збирають речі, аби переїхати в більш надійне місце. Володимир Сухов, Борис Мисливцев, «Факти».